саме. Це рубрика «Ізі творчий на 200». І сьогодні ми поговоримо про першу частину творчого конкурсу – написання тексту на задану тему. Як вона буде проходити? Вступники приїздять в університет в призначений день або підключаються онлайн і отримують тему, яку мають висвітлити під час творчого конкурсу. До речі, перелік тем до підготовки вже незабаром буде оприлюднений на сайті факультету. Час написання доповіді – 40 хвилин. Ті, хто проходить творчий конкурс онлайн, мають бути обов'язково з увімкненою камерою. Користуватись інтернетом чи додатковими джерелами заборонено. Якщо комісія помітить будь-які порушення академічної доброчесності, на жаль, ваша робота буде анульована. Після написання тексту переходимо до наступного етапу – декламування його на камеру. Про це ми розкажемо в наступних випусках. Підписуйся!